16:20 за Києвом. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опоріє». Час, коли ми з нашими експертами обговорюємо найактуальніші питання цього дня. А починаємо коротко про головне. Зеленський дав Богдану ще одну керівну посаду. Про це йдеться у відповідному указі на сайті президента. Тепер керівник Офісу президента Андрій Богдан очолюватиме ще й комісію державних нагород та геральдики. До її складу увійшли 14 осіб. Нацбанк України подав зустрічний позов проти Коломойського на понад 4 мільярди гривень. Про це йдеться в ухвалі апеляційного господарського суду. Первинним було звернення олігарха, у якому просить суд визнати недійсним свою поруку за кредитом рефінансування, залученим в НБУ. Він вважає, що посадові особи Нацбанку не могли і не мали повноважень на укладання угоди. Розгляд зустрічного позову призначили на 20 серпня 2019-го. КПВВ «Станиця Луганська» знову працюватиме за скороченим графіком. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. І відтепер перетинати контрольний пункт можна щоденно з 6 до 18, допоки триває розмінування території біля зруйнованого автомобільного мосту через Сіверський Донець. У столиці наймасштабніший спалах кору за всі роки незалежності. Про це розповіла директорка департаменту охорони здоров'я Києва Валентина Гінзбург. Каже, за 6 місяців цього року у Києві захворіли понад 5 тисяч осіб, із яких майже 3 тисячі дорослі, що втричі більше, ніж за такий самий період 2018 року. Додає, це наслідок втрати колективного імунітету. І призначити зручних людей і звести на нівець роботу у справах Майдану може нове управління Генеральної прокуратури. Вважає очільник відділу спецрозслідувань Сергій Горбатюк. Саме його підрозділ веде провадження щодо розстрілів у центрі Києва під час Революції Гідності. Працюють уже 5 років, а на думку Горбатюка, створення нового управління призведе до ще більшого затягування розслідувань. Натомість речниця Генерального прокурора Лариса Сарган повідомила, очільник ГПУ хоче терміново розкрити справи Майдану. Нагадаю, у четвер Юрій Луценко наказав ліквідувати відділ криміналістичного супроводження досудового розслідування та інформаційно-аналітичної роботи. Натомість створити управління процесуального керівництва в провадженнях щодо злочинів спеціальної категорії. Саме воно і вестиме надалі справи Революції Гідності. Упродовж цих 3 років керівництва Генерального прокурора, як тільки його вплив появлявся у справах майданівських чи справах високопосадовців, то це був негативний вплив. Це було намагання забрати кримінальне провадження, це закрити кримінальне провадження стосовно осіб, не дати завершити розслідування. І тому я не бачу жодних змін і вважаю, що він і далі хоче це продовжувати робити. Далі будемо обговорювати цю та інші теми з нашим гостем, а це Юрій Подорожній, політичний експерт. Вітаю вас, пане Юрію. Доброго дня. А як ви бачите, ну, з одного боку, якщо так неозброєним оком, якщо так можна сказати, спостерігати за тим, що відбувається у справах Майдану, то начебто ми не чули таких гучних, так, ну скільки там, 9 тільки фактично справ, які отримали засудження. А решта 48, якщо я не помиляюся, ну, по суті, вони не такі вагомі. Як бачите ви цю ситуацію? Чи дійсно може один відділ замінити інший і так тоді пришвидшиться робота? Не думаю, що зміною відділів можна вирішити ситуацію, власне, з прокуратурою. Прокуратура, хоча і за новим процесуальним кодексом, там втратила якісь можливості свої і ті, які їй були, належали до цього, але тим не менше весь цей калейдоскоп генеральних прокурорів, який ми спостерігаємо там в останні роки, вже в останні багато років, він говорить лише про те, що цей орган має бути досить серйозно реформований і, очевидно, перезаснований з нуля. Чому? Тому що
На сьогоднішній день жоден генеральний прокурор не може показати результати по резонансним справам. Не по Георгію Гонгадзе не було доведено, я з резонансних справ беру, які суспільство турбують. Замовника, ви маєте на увазі, так? Так, і замовника, ну, напевно, це ж найголовніше, це ж, напевно, найголовніше, хто віддавав накази. І те, що ми бачимо по Революції Гідності, коли кожному генеральному прокурору, здавалося, було відкрите зелене світло на те, щоб можна було розслідувати ці справи, виносити, принаймні, суспільний відгук на розслідування був би колосальний. І, очевидно, той генеральний прокурор, який би довів би ці справи до кінця, він би став національним героєм. Але з іншого боку, нащо це Луценкові, якщо вже з дня на день він позбудеться свого крісла генерального прокурора? Луценко ж не уходить в небуття, він врешті-решт планує залишатись в політиці, і йому необхідно отримати якісь дивіденди з тієї діяльності, яку він здійснював попередні роки. Ми ж розуміємо, що... Ну, тоді не турбувався про ці дивіденди трошечки раніше, ну, тому що навіть передача елементарно справ, це, напевно, ще не одного дня роботи. Ну, і взагалі наступний так кожен генеральний з цих генеральних прокурорів мав би турбуватись про це і Свобода від Смахніцький, і потім заступник начальника поліції, я забув його прізвище, який очолював Генеральну прокуратуру. І потім, після нього, ще був прокурор, якого знімали ледь там не з Сполучених Штатів Америки. Сьогодні Луценко. Бачите, власне прізвище, яке очолює цю структуру, власне, прокуратуру в цілому, воно, очевидно, нічого не змінює. І фактично, це політична така гіда з боку Луценка, так? Для... Звичайно, на сьогоднішній день йому треба уйти з цієї посади, принаймні з якимись дивідендами, щоб можна було в майбутньому залишатись в якомусь політичному просторі. Добре, справа Януковича хіба завершена? Чи не завершена практично жодна справа. Я от, якщо не брати до уваги апеляцію. Чому так, я і пригадав ще справу Георгія Гонгадзе? Фактично всі резонансні справи за роки незалежності України, вони так лежать і не розкритими, не доведеними до логічного завершення. Ну, Держзрада Януковича, бачите, вони... Тут вважаю, що поставили в цьому галочку і свою крапку. В галочку, так, я з вами згідний, галочка стоїть. Ну і от згортання справ Майдану, яке нівелює напрацювання попередніх років, так, можливо, ліквідацію департаменту спецрозслідування оцінили адвокати Небесної Сотні. Відкрите звернення до генпрокурора Юрія Луценка вони оприлюднили у червні минулого року, коли управління було під загрозою. Мета – реорганізації керувати у ручному режимі провадженнями, які становлять інтерес для керівництва ГПУ, йдеться у заяві. Юристи нагадують, дали саме після створення управління у січні 2015 року у розкритті злочинів проти Майдану з'явилися реальні зрушення. Юрія Луценка закликали не просто залишити, але й підсилити департамент, збільшивши кількість слідчих і прокурорів. А тут наскільки дійсно є можна підозрювати про якісь інтереси, які можуть ці справи нести, до яких має якийсь стосунок і генеральний прокурор? Ну, власне, з генеральним прокурором все зрозуміло. На сьогоднішній день навряд чи йому вдасться і цими заявами, і пришвидшенням, власне, прокурорів дійти до якогось логічного завершення по цим справам. А те, що його підлеглі сьогодні заявляють про те, що він там ледь не гальмував ці процеси, ну, я вважаю, що це почались чергові політичні ігри. Ігрища, які мають мету вислужитися вже перед новою владою і перед новим генеральним прокурором, який прийде після початку роботи Верховної Ради.
Ну, але дивіться, в ручному режимі, провадженнями, які от становлять інтерес для керівництва, якщо звучать, ну, із боку професіоналів, я маю на увазі і адвокатів, чому це якимсь чином не виглядає, не подається у певних позовах, ну, там, звинуваченнях, або якщо мають якісь підозри, чому якраз таки до, можливо, немає звернень до тих чи інших правоохоронних органів перевірити інтереси, того ж таки, генерального прокурора, чи надто велика пташка. Як думаєте, чому ми не чуємо якихось конкретних більше відповідей? А ви бачите, що ми зараз живемо, от у нас почався такий період такого нехтування і такого нехтування закону і такого фрівольного ставлення, власне, до закону. Президент собі дозволяє порушувати закон, там голова адміністрації грає в ігри, в піар-ігри з журналістами, з суспільством. Генеральний прокурор собі щось заявляє, хтось очікує одних речей, інших. Насправді зацікавленості прокуратури у вирішенні цих питань немає. І я не хочу взагалі коверсатися в цих подіях, хто що куди подав, кому що куди передав, який там заступник за що відповідає і хто йому не дозволяв працювати. Ми ж всі прекрасно розуміємо, є твоя сфера відповідальності, тебе призначили, ти або працюєш, або кажеш, що я не буду працювати в цій сфері. А якщо хтось заважає, і якщо тобі то конкретно, хтось заважає, то чому цей шановний пан прокурор досі не подав відставку, не вийшов до журналістів в той момент, коли подали у відставку? Ну, це все є політичні ігрища. Ну, обґрунтовую це тим, що не може посада залишатися без представлення нового генерального прокурора. Звичайно, тому... звичайно не може. Звичайно. І Верховна Рада, ми тоді теж пам'ятаємо. Якщо б він подав у відставку, то боїться, напевно, що його знову не покличуть в Генеральну прокуратуру працювати. Ну, теж не залишився без роботи, пішов у Верховну Раду. Можливо. І ще до такої справи. Слухання справи перенесли на 20 серпня. Київський апеляційний суд відклав розгляд апеляції на арешт Кирила Вишинського, головного редактора РІА Новості Україна, якого підозрюють у державній зраді. Засідання мало відбутися сьогодні. Про перенесення клопотав один із адвокатів Вишинського, Ігор Мокін. Його прохання підтримали прокурори, другий захисник і сам підозрюваний. Нагадаю, триває оскарження рішення Подільського суду Києва. 19 липня термін тримання під вартою для Кирила Вишинського продовжили ще на 2 місяці. Його адвокат Андрій Доманський вважає арешт безпідставним. Було подане клопотання сторони захисту, зокрема, це інших адвокатів, які приймають участь у даній справі. В зв'язку з тим, що вони не змогли прибути вчасно на дане судове засідання, оскільки вони приймають участь також у інших кримінальних справах, і там також люди, які знаходяться під вартою. Було прийнято подане клопотання та прийнято відповідне рішення суду, яке було підтримано і стороною обвинувачення, щодо відкладення сьогоднішнього засідання на іншу дату, зокрема, на 20 серпня, на 12 годин. Тримання під вартою, як визначає Європейський суд з прав людини, як визначається безпосередньо нашою законодавством України, оскільки, як ви всі знаєте, рішення Європейського суду з прав людини є частиною законодавства України, це є свавіллям. А необґрунтоване тримання, тим більше, що ризики, на які посилається сторона обвинувачення, вони не доведені стороною обвинувачення, а отже, фактично, їх немає. Дійсно, чи ви бачите тут ризики того, що якщо замінити запобіжний захід, то, власне, Вишинський опиниться десь за кордоном? А ви бачите, це ж все ланцюги, верніше, частини одного ланцюга. Якщо прокуратура подала в той же суд на таку резонансну справу, доведені, логічно доведені, ну, державний обвинувачувач з чимось виступав же ж проти цього персонажа, так? Правий він, винуватий, нехай вирішує суд. Але, очевидно, рішення по ньому прийняти неможливо. Чи не професійно працюють прокурорські органи, да, звинувачення? Чи затягується справа і є ця справа дійсно настільки політичною, що судді бояться якесь рішення на дану хвилину виносить. Але щось мені здається, що врешті-решт все це завершиться тим, що держава Україна сплатить ще
цьому підсудному сплатить ще й компенсацію за те, що його було заарештовано. Ну, але все-таки звинувачення і у державній зраді, зокрема, от тут, наскільки дізнається. Звинувачувати, ми ж розуміємо, це політика. Політики і ті, хто є навколо політики, засоби масової інформації, не звинувачують дуже часто один одного в різноманітних гріхах. І для цього є суд, який має встановити, є підставними ці звинувачення чи безпідставними. Знову ж таки, чому досі не доведена ця справа до логічного завершення. Очевидно, якісь причини того є, чому затягується ця справа. Якщо людина винна, будь ласка, виносьте рішення, відправляйте його на відбування покарання, чи призначайте покарання, яке там має бути. Невинна випускайте. Ну так, там ще і з громадянством теж велике питання, громадянин України чи Росії. Так для цього є компетентні органи, які утримуються за рахунок платників податків, які мають це все встановити. Якщо ми з вами знаємо в студії на сьогоднішній день, що є питання якісь з громадянством, невже про це не знають прокурори і так далі, невже неможливо це встановити? Або ми говоримо про повну некомпетентність, що одних і других. Але це ще раз говорить про те, що в Україні назріла потреба перезасновувати орган, який відповідає за справедливість, а це суди, і орган, який відповідає за захист, це правоохоронна система. Ну і от Володимир Зеленський звільнив Романа Безсмертного від виконання обов'язків представника України на мінських перемовах. Про це йдеться в указі на сайті голови держави. На цій посаді дипломат пробув трохи більше, ніж місяць. Його призначили 9 липня у підгрупу із політичних питань. Про своє звільнення, як і про призначення, дізнався зі ЗМІ, написав Роман Безсмертний у своєму фейсбукові. Ближче до вечора пообіцяв дати коментарі журналістам. Зазначу, сьогодні тепер уже колишній представник України у Мінську заявив, зустрічі президентів у нормандському форматі не варто очікувати до вересня. На його думку, причина затримки – відсутність нових уряду і очільника Міністерства закордонних справ. Дипломат зазначив, голови держав проведуть перемови лише після того, як поспілкуються керівники МЗС. Нагадаю, ініціювати зустріч нормандської четвірки президент України вирішив після того, як проросійські війська обстріляли українські позиції під час перемир'я і вбили 4 наших бійців. І просто зараз маємо змогу поспілкуватися із міністром закордонних справ України 2007 по 2009 роки Володимиром Огризко. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю вас, пані Наталя, доброго дня. Наскільки дійсно неочікувана чи очікувана ситуація щодо звільнення пана Безсмертного і сам факт того, що він дізнався про своє звільнення із ЗМІ? Ну, у нас це взагалі гарна в лапках традиція, коли не тільки, скажімо, особи рівня там учасників переговорів, але міністри, а інколи прем'єр-міністр дізналися про цей ЗМІ, так що тут нічого нового немає. Це така. Але ж сам Зеленський культура. Призначив і пам'ятаємо на брифінгу представлення пана Безсмертного, як це все відбувалося. Таке рішення, чому воно таке з'явилося? Ну, можна якось обґрунтувати, припущеннями? Пані Наталі, тому що, мабуть, на думку президента, Безсмертний вийшов за межі своїх повноважень і сказав те, що він не мав би говорити. А він сказав дуже просту річ, що після злочину, чергового злочину з боку Росії, вести переговори в Мінську, це плюзнірство. Мабуть, ця думка президенту Зеленському не сподобалася. Хоча теж пам'ятаємо, і коли призначали очільника тристоронньої контактної групи пана Кучму,
То тут, власне, ми і чули, що тоді закидали колишньому президентові, мовляв, ми всі були весільними генералами, так, ну, зокрема, пан Кучма. А тепер у нас більше повноважень, і ви тут говорите, що могло щось не сподобатися безпосередньо президентові. Тут трошечки дійсно дивовижна ситуація. Але дивіться, якщо є ситуація з чиновниками, якщо їх звільняють без попередження, за законом вони можуть поновитися через суд. Тут ситуація дещо інша. Як думаєте, яким чином далі варто повертатися безсмертному в тристоронню групу чи ні? Як далі буде розвиватися ситуація, як думаєте? Ну, пані Наталі, я тут вам нічого не скажу. Це ви запитуєте пана безсмертного, я ж не є його адвокатом. Так, обіцяв він нам з нами. Ясна річ, коментувати цього не можу. Я цього не знаю його планів. От, але ви сказали, що, мовляв, у президента Кучми буде більше повноважень. А це не має ніякого значення, насправді. Ну, більше чи менше, хіба він не хотів би, щоб ситуацію було полагоджено? Безумовно, хотів би. Ну, але якщо напроти сидять люди, які цього практично не бачать і роблять все для того, щоб ситуація погіршувалася, то які повноваження не були у пана Кучми чи у будь-кого, хто там буде в цій групі, від цього нічого не зміниться. Змінювати треба не формати, не повноваження нашої української делегації, а змінювати треба позицію Російської Федерації. А ми весь час на всіх ефірах говоримо, от давайте поміняємо формат X на формат Y, і станеться якесь диво дивне, і все стане на місце. Ну це просто дитсадок, на мою думку. Ну, тут намагаються, напевно, що більше якраз таки сформулювати обмеження чи намалювати таку собі дорожню карту, з якою б Російська Федерація не змогла б вийти і мати на неї вплив. Тут намагаються, напевно, що і через домовленості, і через прописування певних угод, чи то Мінська, чи, можливо, навіть якщо буде і реальність Мінська-3, про яку теж говорять, то якраз таки намагаються загнати в певні рамки. Поки що не вдається. Чи є на заміну хтось безсмертному? Ну, пані Наталя, давайте знову повернемося до суті. Питання не в особистостях, не в переговорниках, а в позиціях. Давайте з цього виходити. І от якщо ви абсолютно правильно говорите, що треба написати план проспект дій, яким чином наша українська дипломатія і західна дипломатія буде діяти стосовно Росії, то це і є відповідь на ваше запитання. А хто буде там потім це реалізовувати, повірте, це важливо, але не настільки, щоб думати, що це щось поміняє. От якщо ми з нашими західними партнерами чітко і ясно напишемо дорожню карту з часом виконання тих чи інших заходів, з покаранням за невиконання тих чи інших заходів і таке інше, і представимо її Москві, і за невиконання будемо її карати, от тоді, повірте, питання про вирішення Донецької проблеми чи Луганської проблеми перетвориться в проблему кількох місяців. І буквально наостанок, коротенько, ваша думка з приводу того, що обіцяна дорожня карта, ну от після призначення і Кучми, і Безсмертного, начебто була. Єдине, що її не розголошували, можливо, у деталях ЗМІ, але були теж і від прес-секретарки Кучми коментарі з приводу того, Дарки Оліфери, з приводу того, що не пішли бойовики, ну представники тих проросійських бойовиків, не пристали, скажімо так, на пункти тієї дорожньої карти. Її треба змінювати, прописувати нову. Що робити далі, як думаєте? Ну, пані Наталя, ну треба бути дуже наївним, щоб очікувати, що бойовики і оці от бандити можуть піти на якусь дорожню карту. Їх взагалі в цій диспозиції немає, не повинно бути. Це люди, з якими взагалі не можна спілкуватися. Спілкуватися треба з нашими західними партнерами. І з ними домовлятися про конкретний план покарання Росії в разі, якщо вона не виконує свої зобов'язання. Оце ключ до вирішення всієї проблеми. Якщо ми цього не досягнемо, то ніякі телефонні розмови, ніякі декларації, ніякі там висловлення стурбованостей не сунуть ні на сантиметр ситуацію. І, ну, до речі, які у вас очікування з приводу нормандської четвірки, зустрічі майбутньої? Ніяких очікувань, допоки не буде оцього спільного підходу України і Заходу
відносно тиску на Москву, повірте, ще раз зустрінемося, ще раз поговоримо, ще раз скажемо, що треба. Всі скажуть, що дуже добре, а потім Путін скаже, я ж ними не керую, це ж українці, там ж громадянський конфлікт, що ви до мене прицепилися? Почули вас, спасибі вам велике за ваші коментарі. З нами на зв'язку був міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Ну і тут теж вашої думки цікаво, наскільки, пане Юрію, реалістично і з приводу ситуації з безсмертним, як так могло статися взагалі, чим дійсно це якась певна неповага президента до і дипломата, ну і особисто. А мене ця ситуація взагалі і з приводу нормандської четвірки. Взагалі ця ситуація не дивує. Чому? Тому що апріорі було зрозуміло, що Роман Безсмертний буде відстоювати українські інтереси. І поступатись на будь-які пропозиції, які будуть надходити з Росії і будуть суперечити українським інтересам, навряд чи Роман Безсмертний погодився б на це. І на сьогоднішній день я міг би сказати, що мене не дивує, мене здивувало призначення і зовсім не дивує його звільнення з цієї групи. Очевидно, в Мінську переговорники від України сьогодні мають бути більш поступливими. Чому? Тому що нам всім потрібно в Україні зрозуміти. У Росії є позиція. Україна повинна офіційно відмовитись від Криму. На Донбасі ми повинні дати автономію, провести вибори, і бойовики мають зайти в Верховну Раду депутатами Верховної Ради. Іншої позиції у Росії нема. Чи змінюється ця позиція з роками, з 14-го року? Ні, не змінюється. Я з паном Володимиром абсолютно згідний. Що нормандська четвірка може вирішити? Путін приїде з новими пропозиціями, скаже, я полюбив Зеленського, і давайте ми тепер виведемо війська. Навряд чи на це варто сподіватися, він навіть не привітав його. Ми виведемо війська з Донбасу? Ні, він цього не скаже. Чи відступиться він від цих позицій? Ні, не відступиться. В чому зацікавлені європейці? Європейці на сьогоднішній день зацікавлені, щоб ми все-таки офіційно забули, на офіційному рівні перестали говорити про Крим. Якісь зробили кроки в бік Донбасу, а це насамперед визнання, що в Україні триває громадянський конфлікт. Росія дуже зацікавлена в тому, щоб українська сторона сіла за один стіл переговорів офіційно з бойовиками, про щось почала домовлятися. І Росія з невтраченим, так би мовити, обличчям для світу мала, сказала, що, ребята, ми допомагаємо розбиратися в українському конфлікті. Отже, і коли ризики, Зеленський тоді заявив на прес-конференції, що ви там посприяйте, я маю на увазі, коли телефонував до Путіна, ви посприяйте, щоб бойовики там себе поводили якось після загибелі, пам'ятаєте, да? Більш адекватно. Мені здається, що це шлях в якраз до того, що українська влада намагається підігрувати оцим російським інтересам. А може навпаки, Зеленському нарешті пояснили, що усі рішення в Кремлі, а не безпосередньо там, тому що попередньо перед іще інавгурацією, так ми чули, що треба і розмовляти, я України... готовий жертвувати своїм авторитетом, там, своїм рейтингом, так, а готовий розмовляти, і тут дзвонить, розмовляє. Якщо президент України досі не розумів, що врешті-решт йому прийдеться прийти на ті позиції, які були до його обрання, я маю на увазі до тої зовнішньополітичної позиції України, яка була до його обрання, що ніякі пропозиції по припиненню вогню зі збереженням українських інтересів, а я ще раз хочу наголосити, український інтерес єдино можливий – збереження територіальної цілісності. У росіян кардинально протилежний. І вони готові стояти на своєму інтересі стільки, скільки потрібно. І ми ж бачимо з вами ситуацію в Молдові. З початку 90-х країна розколота і нічого не рухається ні в який бік. Зрозуміло, щоб не російський вплив і в Молдові також, то держава давним-давно, молдовська, об'єдналась. Те саме буде і в Україні.
Ну, головне, щоб не дотягнули стільки років, скільки вже Придністров'я живе під російськими прапорами в нашій ситуації. Тут єдине, ваша думка з приводу того, які наслідки будуть того, що от безсмертного посунули з цієї відповіді? Які наслідки? Ну, ніяких наслідків. Те, що мінський переговорний процес не зупиниться, це ж треба іншу людину політичній. А що він, а в чому підходить? Він розпочинався? Що, готовились якісь нові документи? Ви ж подивіться, коли Кучма Кучма очолив знову ж таки цю тристоронню контактну групу, і коли ситуація на Сході почала загострюватись на Донбасі, що одразу заявив Зеленський? Що терміново треба збирати нормандський формат. Тобто, якщо логічно поміркувати, це що означає? Що в Мінську неможливо ні про що домовитись. А тому в нього є сподівання на те, що можна про щось говорити в нормандському форматі. Але що про що говорити в нормандському форматі? Я думаю, що зберуться, подивляться один одному в очі, ще раз проговорять всі свої позиції, а віз і нині там буде. Але з іншого боку, перестати стріляти, так, несемо втрати. На жаль, але перестати стріляти, те, що заявляв Зеленський, розведення на станиці Луганській військової техніки, перші кроки зроблені у пункту Мінській. Українська сторона виконує реалістично. Коли Україна не виконувала свої зобов'язання по мінському формату, принаймні так, як вона собі це уявляла. Ми то виконуємо, і ми виконали вже фактично всі найімовірніші пункти, так, але бачення Російської Федерації, вони кажуть, ні, ви нічого не виконуєте. Ось, будь ласка, розведення. Це те, що реалістично, і можна представити те, що зафіксовано ОБСЕ щодо відведення на станиці Луганській. От це може бути хоча б одним пунктом і твердим, як то кажуть, фактом в переговорах нормандської четвірки, що Україна робить все можливе, нам заважають, там будуться обстріли. Черговий раз це буде констатовано. Зрозуміло. А ще ми маємо наступні такі вимоги. Окупаційна влада Криму хоче ініціювати переговори з Україною про постачання води з Дніпра. Про це заявив так званий віце-прем'єр уряду Георгій Мурадов. Передає російська інформаційна агенція ТАСС. Наголошує, потрібно розв'язати проблеми північної частини півострова. Тим часом голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров проти такої пропозиції окупантів. Каже, Україна зобов'язана використовувати природні ресурси в протистоянні російській агресії і для звільнення захоплених територій. Не думайте навіть гіпотетично обговорювати тему можливого постачання води, електроенергії або відновлення залізничного сполучення між материковою Україною і Кримом поза темою безумовної, повної і негайної деокупації Криму та відновлення державного суверенітету України над Кримським півостровом і прилеглими водами Чорного і Азівського морів. Вчора в окупованій Керчі частина міста залишилася без води. Росія звинувачує українську владу у припиненні постачання ресурсу на Кримський півострів з березня 2014 року. Натомість постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим Антон Кориневич каже, Україна мала беззаперечні права перекривати технологічну споруду і усі претензії держави-окупанта на Дніпровську воду не мають будь-якого правового чи міжнародно-правового підґрунтя. Річка Дніпро не тече територією Криму. Україна перекрила не русло Дніпра, а технологічну споруду канал на території України. І на це має повне право. За всіма підрахунками, прісної води в Криму для потреб населення вистачає. У цілому, саме держава-окупантка повинна відповідати за забезпечення окупованої території всіма необхідними ресурсами. Ось такі тепер воду згадали, і тепер, наскільки я пам'ятаю, там була ще інформація про те, що тоді, як Путін зі своїми байкерами подався у Крим, і тоді готували, власне кажучи, листа звернення до Путіна, поки він, як то кажуть, на місці і близько, аби вплинули на Україну.
точніше, тому що начебто русло ріки Дніпро десь бере там свої початки на російській території, тому Дніпро взагалі має йти до Криму. То хай проведуть канал по території так. Росії до Криму. Так от, власне, там навіть із приводу цього були жарти, так, ну чому північні потоки будуєте, будь ласка, проведіть ще канали, мости будуєте, проведіть які канали до Криму і Дніпра. Тут, власне кажучи, як ставитися до цієї ситуації, наскільки дійсно адекватна була відповідь з боку Офісу Президента і чи будемо мати якісь певні претензії з російської сторони? Для мене ці взагалі питання, які обговорюються і претензії, які висовуються з боку Росії, вони такі сюрреалістичні. Країна окупувала територію іншої країни і тепер вимагає і шукає якісь юридично-правові обґрунтування того, що ми повинні постачати туди якісь ресурси. Неважливо, вода – це вугілля, нафта чи газ. Взагалі, досить дивно є постановка питання, але мене дуже радує з цього приводу і позиція кримських татар, власне, Меджлісу. Мене дуже радує, що президент Зеленський запросив кримських татар до Туреччини, і Мустафа Джемілєв там був, і Рефат Чубаров супроводжував президента. І навіть прозвучало з Офісу президента про те, що Криму необхідно надати статус кримської автономії. Я вважаю, якраз сьогодні, коли Крим окупований, до його звільнення необхідно кримчанам, кримським татарам, я маю на увазі, надати державну автономію в складі України, не дивлячись на те, що вона сьогодні є окупована. Чому? Тому що саме вони будуть тим локомотивом повернення, локомотивом боротьби в Криму за повернення Криму до України. Але за Конституцією Крим і так є автономною республікою? Автономною республікою, але не національною кримсько-татарською. От саме кримсько-татар автономію треба і надати в Криму для того, щоб кримські татари відчували, що Україна за них не забуває, і після повернення і після деокупації території вони матимуть свою повноцінне державне утворення в складі України. Пам'ятаємо, що це питання вже торкалося ще за президентства Порошенка. Ну, там говорили більше про національну культурну автономію. А в даному випадку все-таки варто вести мову про державну автономію кримських татар. І торкалося теж, і експерти говорили саме якраз таки повну так надати автономію. Чому цього, як думаєте, не робилося? Хоча всі були можливості подати у Верховну Раду подібні зміни. Мені важко сказати, чому це не робилося. Якась логіка в діях можновладців на ту хвилину була, але те, що рухатись необхідно в цьому напрямку, і це будуть такі кроки досить потужні, і не тільки внутрішньоукраїнські, не тільки для тих людей, які є сьогодні в окупації в Криму, я маю на увазі і тих кримських татар, і людей проукраїнських, які є в Криму, а й для світової спільноти. А по суті, з юридичної навіть точки зору, що б це дало для того, аби деокупувати в майбутньому Крим? Чи не нашкодило насправді, би якраз таки деокупації? Ніякої шкоди б з цього не було. Навпаки, Україна б черговий раз привернула увагу світової спільноти до того, що вона вважає цю територію своєю, що вона відступатись від цього не буде. І крім того, постраждалий народ, який визнаний там і Організацією Об'єднаних Націй, як постраждалий народ від сталінських репресій. Навпаки, що ми даємо українці, Україна, держава Україна, дає можливість розвивати людям в Криму свою національну автономію. Я маю на увазі кримських татар. А те, що Україна, звичайно, вважає усіх громадян, які проживають у Криму, своїми українськими громадянами, так, ну, незважаючи на те, що там, можливо, хтось змінив, можливо, більшість, так, змінили
втратили своє громадянство, але тим не менше своєї території щодо води. Чи достатньо конструктиву з приводу того, що країна-окупант повинна опікуватися окупованими територіями? Я маю на увазі, якщо знайдуться і ті, хто будуть подавати до ЄСПЛ, наприклад, щодо порушення прав людини. Жодного порушення нема згідно всіх міжнародних норм. Я зараз не буду сипати там назвами документів, але згідно усіх міжнародних норм, країна-окупант якраз і є тією країною, яка повинна забезпечувати цю територію і знаходити шляхи вирішення і фінансові, і ресурсні, і так далі. Тому подібне. На цьому, в принципі, наголосили в Офісі Президента. Дякую вам дуже велике. А гостем у нашій студії був Юрій Подорожній, політичний експерт. Наша етерна година добігла кінця. Далі на вас чекають новини.